Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Потрапила до ТОП-24. Директорка ліцею нових інформаційних технологій Кам'янського отримала президентську стипендію. Забіг пам'яті. У Дніпрі з півсотні людей пробіглися серед містям на честь загиблих воїнів АТО. Готуємо гаманці. У 2021 році зростуть тарифи на блакитне паливо. У деяких регіонах вартість газу стрибне майже до 11 гривень за кубометр, без урахування доставки. У Дніпрі випустили довідник про аристократичні родини Катеринославської губернії. У книзі біографії, фотографії та відомості про людей, які визначали долю регіону. Домашнє сало, сир, мед та святкові поробки. У Новомиколаївці Сурсько-Литовської ОТГ провели новорічний ярмарок. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 303. Стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за минулу добу. Традиційно в лідерах Дніпро. Тут 211 випадків. Також нових інфікованих виявили у Кривому Розі, Нікополі та Новомосковську. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. А в Україні за добу 4385 нових випадків ковід. Найбільше у столиці – Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській та Київській областях. На брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, кількість захворілих минулого тижня зменшилась через карантинні обмеження. Тому в січні їх посилять, адже після новорічних свят є ризик росту інфікованих. В нас із року в рік ми спостерігаємо збільшення хворих на грип. Це сезонне підвищення кількості хворих на грип. Воно припадає, починається з кінця січня і лютий. Це така в нас спалах, тобто збільшення кількості хворих, суттєве збільшення хворих. Хворі на грип мають такі ж самі ускладнення дуже часто, як і хворі на COVID-19. І для нас дуже важливо підійти до цього збільшення кількості хворих на грип з максимально таким зниженням навантаження на медичну систему. Лише кожного шостого пацієнта можна зняти з апарату штучної вентиляції легень. Тому у лікарні Мечникова роблять все, аби хворі могли боротися з ковід без нього. Зараз у медзакладі 70 людей з коронавірусною недугою, 13 у дуже важкому стані, троє на апараті ШВЛ. Зокрема, сьогодні до реанімації доправили ще двох недужих з Кам'янського та Кривого Рогу. Медики кажуть, ситуація складна, хоч цифри і показують зменшення кількості нових хворих, бо число тих, хто занедужав, все ще переважає кількість тих, хто подолав коронавірус. А смертність від ковід-пневмонії випередила інфаркти та інсульти і нині на першому місці в лікарні Мечникова. 100 коек дополнительно держим для того, щоб в случае високого підйому заболіваності ми змогли людей госпіталізувати. Всі ці наші підрозділення, вони оснащені кислородом, лікарствами, які допомагають спасать тяжелых людей. Эти дополнительные 100 коек обязательно включатся в случае повышения заболевания. Аби перейти в Новий рік без головного болю та поганого самопочуття, фахівці обласного наркологічного диспансера закликають містян не забувати про культуру вживання алкогольних напоїв. Бо, кажуть, у січні кількість пацієнтів у них збільшується, поступає чимало підлітків. Тому фахівці радять вживати міцні напої дозовано та не пити їх наче серце. Чоловікам не радять поєднувати міцні алкогольні напої з пивом, а от жінкам нагадують про підступність ігристих вин та газованих алкогольних напоїв. По опыту прошлого года, то есть в токсикологическом отделении было очень много подростков. Подростков, которые были в бессознательном состоянии, которое вызывает именно без ограничения алкоголь. А в нашей службе тоже в отделении интенсивной терапии поступает уже более взрослые 18-19 лет, тоже в таком состоянии, которое не умеет себя контролировать. Контроль должен быть обязательно.
Домашнє сало, сир, мед та святкові поробки. У Новомиколаївці Сурсько-Литовської ОТГ провели новорічний ярмарок. Торгували, купували, розважалися. Привітати новомиколаївських дітлахів приїхав депутат Дніпропетровської обласної ради та представник наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» Нікіта Касьянов. Більше у сюжеті. Халумі – це сир, який жариться на вогню, от, на грілі. Він, можна його приготувати і як на першу страву, так і на другу страву. Його можна використовувати в салати, а можна як додавати його до якихось там гарнірів. Це місцевий новомиколаївський виробник сирів. Його дружина вчилася варити сир в Італії та Швейцарії. Тепер роблять їх понад 30 видів. Пересипають спеціями, м'ятою, кунжутом, додають горішки, паприку і не тільки. Усе з молока власних корів, овець та кіз. Є качота з арахісом. Також у нас зараз буде представлена качота з томатами і травами прованськими. Ще є фет, у нас всі розкуповують в оливковому маслі з добавкою трав і томатами. З пліснявою, які тверді, витримані, грана падана, пармезан. Тобто ми робимо їх дуже багато і класна ще штука, ми їх витримуємо у скелі. А тут продають домашню свинину. В'ячеслав Сербін тримає зо 15 свиней. Сам робить сало, ковбасу і балик. Балик діло коптів 180 кг. Окорок 160, сало з м'ясом 140 і 120 ковбаса. Євген Довгий привіз на ярмарок мед зі своєї пасіки, що у Сурсько-Литовському. Тримає понад 200 вуликів, а ще пригощає новомиколаївців чаєм із самовара. Звісно, унікальний цей чай, тому що він приготовлений на дровах, тому що самовар латунівий. Тому що він зроблений на свіжому повітрі, зроблений з любов'ю. Поки дорослі торгують та купують, діти розважаються. Додати ще більше щастя до свята вирішив депутат Дніпропетровської облради та представник наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» Нікіта Касьянов. Тож приїхав до Новомиколаївки з подарунками. Порадувати людей, дітей особливо, я бажаю дітей. Поэтому, да, мне это приносит колоссальное удовольствие, я рад, что у меня есть такая возможность. Это первый у нас опыт сегодня, это первый наш новогодний первая новогодняя ярмарка в Сурсько-Литовской громаде. Я надеюсь, что это станет традицией. И мне радует, конечно, что всего лишь из поста в Фейсбуке депутат областного совета Никита Касьянов увидел, что у нас такое мероприятие проводится, и не оставил это без внимания, как депутат по этому округу. Жвава торгівля, дитячі забавки та солодкі подарунки. Новорічний ярмарок у Новомиколаївці гудів до пізнього вечора. Галина Гусак, Євген Коденцов, телеканал «Відкритий». Ялинка на колесах. На автодромі в Підгородному більше 200 автівок утворили фігуру новорічної ялинки. Кожна чотириколісна була прикрашена ілюмінацією, тож висоти пташиного польоту фігура дійсно виглядала як яскраве новорічне дерево. Водії, кажуть, хотіли зібрати якомога більше машин і наблизитися до рекорду харків'ян. Цьогоріч вони подібним чином зібрали автоялинку з більш ніж тисячі машин. Володарі найбільш оригінально прикрашених залізних коней отримали призи. Після флешмобу водії відправились у автопробіг містом. Солодкі презенти у Кам'янському. З новорічними святами привітали дітлахів, які мешкають у будинках сімейного типу. Не з порожніми руками завітали очільник міста Андрій Білоусов та служба у справах дітей міськради. Кожній родині подарували солодощі та спортивний інвентар. Деталі у наступному сюжеті. У Кам'янському зі святами привітали дітлахів, які мешкають у будинках сімейного типу. У ролі чарівника з подарунками – міський голова Андрій Білоусов. У сім'ї Боровиків виховують 9 дітей – 6 хлопчиків та 3 дівчаток. Наймолодшому – 5 рочків. Кожен з дітлахів має заняття для душі. Батьки кажуть, коли збільшували свою родину, не вагалися. Дитинку потрібна сім'я. От це все пропозиція. Тобто, якщо у дітей немає сім'ї, їм треба предоставляти сім'ю. Завітали і в родину Кузьменків. Тут знайшли родинний затишок семеро хлопчиків і дівчаток. До гостей вони підготувалися, читали новорічний віршик. Розкажи нам, дідусько, як все ти знайшов? Мальчиків і дівчинок маленьких знайшов.
походе старый, на Антарктиде, и метели лед, совершил поход. Я шагал по свету ради малых деток, плыл с попутним ветром много километров. Зраділа подарунком і малеча родини Якимащенків. Нещодавно вона поповнилася 3 хлопчиками. Тепер тут виховують 5 дітей. У подарункових наборах – солодощі. А щоб діти росли здоровими, на додачу і шведська стінка. Ми привітали їх зі святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Ви бачите, що всі дітлахи були радісні. Як і всі діти, вони люблять отримувати подарунки. Бажаємо, щоб цих дітей і їх батьків, які взяли на себе дуже великі зобов'язання, щоб у них збулися їх мрії, надії, щоб вони були здорові, щоб ці родини мали можливість поповнюватись. І ми будемо їм завжди раді вітати зі святами і приходити до них у гості. На сьогодні у Кам'янському 17 дитячих будинків сімейного типу та 19 будинків з прийомними дітьми. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News. Телеканал відкритий. У Дніпрі на привокзальній площі мікроавтобус збив пішохода. Інцидент стався о 7 ранку. За попередню інформацію, водій автівки рухався у бік центру міста, аж раптом помітив пішохода, який переходив дорогу в невизначеному місці. За словами кермувальника, він намагався уникнути зіткнення, проте чоловік відступив назад і в результаті потрапив під колеса. Постраждалого з травмою голови доправили до 16-ї міської лікарні. Состояние удовлетворительное. По диагнозу это ушиб мягких тканей головы и перелом лунной кости таза. Его жизни ничего не угрожает, госпитализация отказала. Правоохоронці припинили діяльність сепаратистів. Служба безпеки України разом з Нацполіцією викрила українців, які намагалися створити незаконні органи державної влади. Як встановили оперативники, координатори мешкали за кордоном. Під час обшуків у підозрюваних вилучили зброю, носії інформації, оргтехніку та друковані матеріали, в яких є заклики до повалення конституційного ладу. Наразі триває слідство. Готуємо гаманці. У 2021 році зростуть тарифи на газ. Про це повідомляє інтернет-видання «Газправда». Уже в січні у деяких регіонах вартість газу зросте майже до 11 гривень за 1 кубометр. І це без урахування доставки. Найдорожчий газ обійдеться тим, хто має договір з «Львівенергосбут» – 10 гривень 80 копійок за куб. Найнижчу ціну на січень заявила компанія «Газ АП» – 7 гривень. Ціна у Дніпропетровськ – газ «Збут» – 9 гривень 89 копійок. Потрапила до ТОП-24 директорка ліцею нових інформаційних технологій Кам'янського серед тих, хто цьогоріч отримав президентську стипендію. Жінка вже понад 30 років очолює навчальний заклад, який без перебільшення зразковий не лише на Дніпропетровщині. Як та чим живе ліцей, бачила наша знімальна група. Зразковий, сучасний та інноваційний. Саме так у міській раді Кам'янського характеризують ліцей інформтехнологій. Школа постійно розвивається, постійно зростає, і оці інноваційні проекти, вони дійсно дають результати. Ми бачимо, що зараз вчителі пишуть свої підручники. Вони презентують свій досвід і не тільки на рівні там нашого Кам'янського і області, а й на рівні України. Серед учнів у ліцеї чи не найбільше відмінників та медалістів, а викладачі пишуть підручники, за якими на навчаються діти в Україні. У гуманітарному департаменті запевняють, все завдяки директорці Людмилі Збоєвій, яка змогла правильно організувати роботу. Цьогоріч президент України призначив їй державну стипендію, як видатній діячці науки. Жінка каже, не очікувала, що стане на один щабель з професорами та кандидатами наук. Переконана, успіх ліцею – спільна заслуга. Вчителі і діти повинні розуміти один одного, слухати, підтримувати. Це такі дружні повинні за все бути стосунки, з розумінням. Ти не ментор, ти не вчиш назидательно, а ти повинен, щоб діти тебе зрозуміли і захотіли у тебе вчитися. Жінка очолює заклад від дня його заснування вже понад 30 років. Каже, увесь цей час педагогічний колектив намагався бути сучасним та давати дітям якомога більше можливостей для прояву талантів і здібностей. Перший у нас з'явився свій профілакторій, свій театр, який увійшов до театру з 7 театрів України, дитячих, кращих. В
вистави, працюють разом з досвідченими артистами наші ліцеїсти. У нас свій художній салон, де виставляються і наші митці, і наші діти працюють. Свого часу тут першими запровадили комп'ютеризацію. Нині працюють у напрямку інформаційних технологій та відкрили STEM-клас. Це програма навчання, що охоплює природничі науки, техніку, творчість та математику. Ми отримали такий чудовий STEM-кабінет і датчики, які дозволяють проводити обчислювальний експеримент, моделі різних явищ, процесів, тобто можна розвивати дослідницькі здібності, можна виконувати різного роду експерименти. Ну, взагалі, це учням дуже цікаво. Користуємося і телефонами на уроках, коли це потрібно, коли заходимо в спеціальні програми і так далі. Користуємося цією дошкою, яка дозволяє показувати презентації цікаві, дозволяє в інтерактивному режимі виконувати завдання. Як результат, високоуспішні школярів у ліцеї запевняють, учні мають достатню підготовку, аби вступити до провідних вишів України, ба навіть Європи. Більш за все мені подобаються саме методи викладання наших вчителів, адже мені більш за все імпонує саме те, що вони прислуховуються до учнів, вони чують наші якісь пропозиції. Кожен день дуже охотно ходжу до школи, тому що ми маємо таке прекрасне обладнання, завжди дуже гарно проходять уроки. Вчителі нас не напружують, але дуже прекрасно розповідають весь матеріал. Інна Теренець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині взялися відновлювати річку Оріль. Фахівці кажуть, останнім часом вона пересихає. Усе через недостатню кількість опадів та самовільно облаштовані штучні дамби. Тепер екологи, а також мешканці Сарачанського та Петриківського районів міркують, як покращити стан водойми. У першу чергу вирішили провести рейд та перевірити всі наявні дамби. Незаконні споруди ліквідують. За результатами перевірки, проєкт відновлення Орілі скоригують. Що може зробити влада? Провести експертизу, понизити ці дамби, прибрати незаконні дамби. Ми не кажемо, що не потрібні дамби. Дамби потрібні, але потрібні вони в тих проєктах, де науково доказано, що її рівень повинен бути 70-80 сантиметрів. І прибрати незаконні дамби. У 2018 році саме по Петриківському і Церчанському районі був розроблений проєкт, який наразі ще не втілювався. Але те, що ми зараз маємо вже через 2 роки, ми маємо ще більше зневоднення, і тому він буде коригуватися і буде прийматися рішення щодо розширення цього проєкту для того, щоб охопити повністю усі ці постраждалі регіони, для того, щоб відновити та покращити стан водних ресурсів. Нові станції метро відкриють не раніше 2024 року. Про це заявив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його словами, затримка через те, що вони 1,5 роки не могли отримати дозволи на вибухи. Нині ж метробудівники підривають щодня по 3 рази і просуваються вперед на 4-7 метрів. 1,5 роки потеряли ми на проходки, то там точно так же одновременно должны были прокладываться и другие инженерные сети. Город Дніпро потерял 2,5 года. Книга дворянства у Дніпрі випустили довідник про аристократичні родини Катеринославської губернії. У книзі зібрані біографії, фотографії та відомості про приватних урядників, які керували справами дворянства. Історики кажуть, у 18-20 столітті дворянство відігравало ключову роль у створенні регіону та сприяло розвитку Катеринослава. Довідник випустили у невеликому обсязі, 100 екземплярів, у ньому понад 100 сторінок. У Дніпропетровській обласній бібліотеці він з'явиться вже у січні. Також видання можна буде знайти на сайті бібліотеки в електронному варіанті. Він надає відомості про 19 нарисів, і вони підготовлені з використанням не тільки літератури, а фондів музархівів. Це і наш Дніпропетровський архів, Державний архів Дніпропетровської області, і архів Одеський, і Ростов, і архів Ростова. І тут і документи використані, і фотографії. Ці люди складали важливу частину тодішнього соціуму. Дворянство, нагадую,
кінці 18-го, на початку 20-го століття, це провідна була верства суспільства, найзаможніша, тобто яка потрапляла до влади, з ними пов'язано розвиток освіти у нас, культури. Шануй та пам'ятай, у Дніпрі відбувся забіг, присвячений загиблим воїнам АТО. До нього долучилося з півсотні людей – військові, волонтери та просто ті, хто захотів таким чином віддати шану героям. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Герої живі, доки про них пам'ятають. У Дніпрі влаштували урочистий забіг. Його присвятили загиблим військовим, які боронили Україну на Сході. Біг стартує від алеї героїв. Не дивлячись на дощ та ожеледицю, до забігу долучились півсотні людей. Це волонтери, військові та прості містяни. У їхніх руках прапори з прізвищами загиблих бійців. Біжить і Роман. Ну, вони нас захищали. Ми повинні їм бути благодарні. Постоянно проявляти уваження такими акціями в честь загибших воїнів. Забіг завершився біля штабу оперативного командування «Схід». Там учасники урочисто вручили імені прапори родичам загиблих. Серед них Світлана із сином Максимом. Свого чоловіка та батька втратили в бою під Іловайськом. Я відчував гордість за свого батька, тому що він віддав своє життя за країну, і це шанують, і поважають це. Бо це пам'ять для нашої родини, це велика така зворушлива подія. Тому що доки про них пам'ятають, вони живі. Для нас це найголовніше. Дніпро став першим містом, де започаткували таку акцію. Її покликання, кажуть організатори, згуртувати націю і не дати людям забути, якою ціною українцям дістається мирне небо. Дійсно, в Україні, на жаль, досі немає центрального церемоніалу. Тож ще 2 роки тому з'явилась думка створити цей церемоніал. Після цього 2 роки ми розробляли концепцію цього церемоніалу, вже, щоб вона мала відношення саме до України, до історії українського війська, до козацтва, до тих національних якихось рис, які мають відношення до жалоби. Після забігу його учасники поклали квіти до меморіальної стели. Кажуть, такі акції проводитимуть і надалі. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І знов зима. У Дніпропетровському художньому музеї відкрилась виставка картин, присвячених зимовій порі. На виставці 18 картин, написаних олійними фарбами та виконаних у різних техніках. Автори робіт – київські, закарпатські та дніпровські митці 20-го століття. Також на виставці можна побачити декілька робіт відомого художника родом із Новомосковська Миколи Глущенка. Виставка працюватиме до кінця лютого. На ній представлені роботи переважно пейзажного жанру, також декілька натюрмортів, які пов'язані зі святами новорічними і також от з такими краєвидами зими різних куточків України. 4 дні до Нового року, а це значить, що залишилось зовсім небагато часу для того, щоб придбати подарунки своїм близьким. Як зробити свій презент яскравим та ще ціннішим, розповіли експерти у прес-центрі «Відкритого». Кажуть, упаковка новорічних подарунків буває дуже економною, адже впоратися можна навіть без скотчу та клею. А додаткові прикраси є навколо нас – гілочка, ялинки або шишка, нитки для в'язання або непотрібні шнурки – із кросівок. Головне – проявити фантазію. Якщо ваш подарунок маленького розміру, цікавою ідеєю може стати заміна коробочки на горіхову шкарлупу. Наприклад, буде там корзинка горішків, і один з них буде такий сюрпризом і дуже цікавим подарунком. Тому експериментуйте, вмикайте свою фантазію. І взагалі, коли подарунок зроблений з душею, неважливо який, це є головним критерієм, тим паче на таке світле, добре свято, як Новий рік. Аромат Нового року. Ми звикли, що його зазвичай дарують мандарини. Напередодні новорічних свят на прилавках магазинів та ринків височіють помаранчеві кучугури. Вони бувають солодкі, з кислинкою, з кісточкою та без. Як правильно обрати смачний тропічний фрукт? Далі в сюжеті. Зміцнюють імунітет та покращують обмін речовин. Усе це про мандарини. Їх корисно вживати як дорослим, так і дітям. Мандарини – незмінний атрибут новорічного столу. Та чи знають дніпряни, як правильно обирати цей фрукт? Ходімо, дізнаємось.
Клементин, дубеш, тактума та премонта – це сорти мандаринів. Їх постачають з Туреччини, Єгипту, Греції, Грузії та Іспанії. Вони бувають солодкими, з кислинкою, з кісточкою та без. В одному з найбільших дніпровських супермаркетів кажуть, напередодні Нового року мандарини – найпопулярніші серед цитрусових. Середня ціна – це 30 гривень. Від чого залежить ціна? Це від сезону. Новорічні свята – він дешевший. Приблизно в новорічні свята десь до 300 кілограмів, середньоденні продажі – так, в середньому 200 кілограмів. Продавці мандаринів кажуть, смак плодів залежить від країни походження та сорту. Іспанські та грецькі – солодкі, турецькі і грузинські – з кислинкою. Найбільшим попитом користуються мандарини з Туреччини. Вони – кисло-солодкі. Саме такі полюбляє пані Людмила. Я беру ось ці мандарини. Как самые дешевые и по качеству более или менее. Они нормальные, имеют вкус, консистенцию, мало зерен почти нет. А от дніпрянка Ганна – поціновувачка клементинів. Они самые сладкие, по моему мнению, и самые маленькие с курочкой. Чисто полагаюсь на визуальные качества и таким образом выбираю. На ринку мандарини дорожче – від 35 до 80 гривень. Найдешевші мандарини турецькі, з Іспанії – найдорожче. Сезон мандаринів стартує наприкінці жовтня та закінчується у квітні. Продавці кажуть, смак фруктів залежить ще й від кольору. Чим яскравіший мандарин, тим він солодший. Ось це більш спілее, бачите, вона оранжева. Ось це чуть позеленіє, воно видно по ній одразу. Тому тут уже любой человек знает и любой человек это видит. Если сорт сладкий, то он будет сладкий. Если грузинские, они идут кисловатые, то там хоть самую желтую возьми, хоть это все равно кислинка там присутствует. Аби обрати свіжі мандарини, варто звертати увагу на шкірку, радять продавці. У свіжих плодів вона щільно прилягає до м'якоті. Ну, щоб вони були не тверді, а м'які в першу чергу. Вот вони тоді краще чистяться і... Ну, мне кажется, они вкуснее. Пробую долечку и выбираю. Здесь можно дешевле взять. Там же все не попробуешь. Диетологи кажуть, у мандаринах чимало користі. У 200 грамах цитрусових денна норма вітаміну С та майже 20% денної потреби клітковини. Тож радять включати мандарини у щоденний раціон. В мандаринах много кремния, и это то, что отличает их, например, от апельсинов. Кремний нам нужен для крепкой соединительной ткани. Это суставы, это связки. Также в мандаринах много кобальта. Это элемент, который входит в состав витамина В12. В12 отвечает у нас за кроветворение, за профилактику анемии, за профилактику врожденных пороков у плода. То есть очень важен беременным женщинам и в том числе кормящим. Тож у Новий рік без мандаринів ніяк. Це і традиція, і смакота, і запах свята, і піднесений настрій. Сезон цитрусових триває. Марія Трибушенко, Денис Крику, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, беріть від життя найкраще. І нехай прекрасного буде найбільше. Нехай щастить!